А в післяобідню пору творчі колективи Палацу культури «Дружба» запросили южниці відсвяткувати разом День українського козацтва та влаштували на ганку палацу справжні козацькі забави. Щоправда, без шабель та коней, зате з піснями, танцями та веселими конкурсами. На святі побувала Галина Говда. 14 жовтня на День українського козацтва южниці традиційно влаштовують справжні козацькі забави. І просто зараз на ганку Палацу культури южницькі козаки демонструватимуть усю свою силу, мужність та кмітливість. І одразу перше завдання для справжніх маленьких козаків та козачок – випробування на інтуїцію та знання. Із запропонованих фактів необхідно було визначити, які з них правдиві, а які вигадані. Найважливішими козацькими клейнодами були корогва, бунчук, пірнач, литаври та печатки. Вірите чи ні? А це правильно. Взагалі про козаків маленькі южниці, як виявилось, знають чимало. Вони були дуже сильні, мудрі, красиві. Они шли в бой, даже в рукопашный бой. Раньше, в давние времена, они ходили, прыгали на коней, ходили куда-то и защищались им. Они живут в Запорожской Січі. Они боролись раньше за нашу Украину, сейчас это делают уже другие люди. Они носят вышиванки. Они носили шаровары, вышиванку, чоботи. Протягом заходу на юних гостей свята чекало ще чимало випробувань. Але діти вправлялися з ними з легкістю, за що й отримували подарунки. Без призів не залишилися і дорослі. Козаки в усі часи славилися неабиякою силою. Тож, аби отримати подарунок, южницьким чоловікам довелося показати усю свою міць. Наприклад, якомога більше раз підняти пуд солі. На завершення святкування для усіх присутніх виступив козацький гурт «Чорномор». Від всього українського козацтва вітаємо свято!